Йо, всім здоров'я, що всі вже чули новини стосовно Євробачення і вони не дуже хороші. Наша команда також дуже розчаровується стосовно рішення EBU, і і маємо велику надію, що це ще можливо якось змінити. Через те, що ми дуже хочемо провести це Євробачення в Україні, і наше ЗСУ зробить все можливе, щоб це було безпечно для всіх. Тому просимо і і всіх, хто приймають рішення. Просто дати нам трошки часу, і ми вам докажемо, що все буде так, як має бути.